маємо ким пишатися і на футбольних теренах. 19-річний черкащанин став кращим гравцем країни. Це за підсумками традиційного всеукраїнського спортивного референдуму проекту «Золотий талант», інформує сайт «Черкаський спорт». Кращим футболістом України 2018 року у віковій категорії U19 став захисник київського «Динамо» Віталій Миколенко. За його кандидатуру проголосувало 127 провідних вітчизняних експертів та тренерів. Спортсмен гучно заявив про себе у юнацькій збірні. Він допоміг команді дійти до фінального турніру «Євро-2018». На цій першості Віталій ще й став бронзовим призером, а заодно отримав перепустку на цьогорічний чемпіонат світу U20.